39. Стільки людей наразі перебувають в інфекційних лікарнях міста з діагнозом або підозрою на гепатит А. Хворі з різних районів міста. В минулому році, в аналогічний період, кількість інфікованих була втричі меншою. Гепатит – це інфекційне захворювання, яке по класиці своїй має як підйом сезонного захворювання, тобто сезонність, так і циклічність. Просто, щоб всім було зрозуміло, осінньо-зимній період завжди сопутствует подъему данного заболевания. Цикличность – это 5-7 лет. Медики, враховуючи епідеміологічну ситуацію, пропонують жителям міста та області пройти обстеження. Щоправда, вже після різдвяних свят. С 9 числа обласний центр паліативної допомоги, а по-старому це наш центр СПІДа, почнемо безплатно нашим пацієнтам теж робити исследование на ИФА для выявления гепатита А. То есть все, что необходимо для лечения и обследования у наших пациентов, все есть. Наразі з'ясовують можливе джерело інфекції. Поки що підозрюють, що це питна вода, якою торгують на розлив. Наразі взяті проби в 7 торгових точках. Результати досліджень надійдуть наприкінці цього тижня. А поки що перевіряють санітарний стан цих пунктів розливу. Сьогодні почали перевірки об'єктів. От завтра ми будемо вивчати документи всі. І це не тільки медосмотри і обслідування. Здесь більше... Техніка, наверное, соблюдение самих режимных моментов важно. Перебіг подій контролює поліція. Правоохоронці за фактом масового захворювання людей відкрили кримінальне провадження. За вказаними фактами правоохоронцями проводяться першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини, проводиться перевірка. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 130 Кримінального кодексу України – це зараження вірусом імунодефіциту чи іншої невлікованої інфекційної хвороби. Якщо знайдуть винних, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.